Здоровенькі були, пані та панове, а ми продовжуємо нашу мобільність. Знову кажу, якщо ви хочете повноцінні практики, вони є для усіх спонсорів лише за 300 гривень на місяць. Посилання я залишаю у описі. Отже, якщо ви не робили останню практику, спочатку її зробіть, потім переходьте до цієї практики. Тому що реально та практика класна, я пояснюю, навіщо потрібна мобільність. І давайте так. З вас, як завжди, вподобайка. Якщо ви не хочете пропускати нові відео, підписуйтесь та залишайте дзвіночок. Отже, нагадую, дихаємо ми тільки через носа. І ми починаємо практику. Стаємо на навколишки. І зараз перша практика. Вдих. Видих, поставили ногу, руку перед, наприклад, мене. Я роблю крок правою рукою за ліву. Вдих. Видих, виставляю праву ногу за ліву і кладу на внутрішню частину. Ось. Таким чином я формую натяжіння. Вдих. Видих, потягнувся до неба. Вдих. Видих, коліно до грудини. Вдих. Видих, навколишки. Потім на інший бік робимо. Зрозуміли? Отже, давайте зі мною повторимо. Я буду казати, яка рука, куди робимо крок. Так, вдих. Видих, робимо крок правою рукою перед лівою. Вдих. Видих, права нога йде за ліву, дивимось на праву п'ятку. Вдих. Видих, тягнемось правою ногою до неба. Вдих. Праве коліно до грудини на навколишках. Вдих. Видих, навколишки. Вдих. Видих, крок лівою рукою за праву. Вдих. Ліва нога в бік. Дивимось на п'ятку. Вдих. Ліва нога до неба. Вдих. Видих. Коліно ліве до грудини. Вдих. Видих навколишки. Вдих. Видих право через перед лівою. Вдих. Права нога в бік. Дивимось на п'ятку. Вдих. Видих, правий носочок до неба, вдих, праве коліно до грудини, видих, вдих, навколишки, вдих, ліва перед правою, вдих, видих, ліва в бік, вдих, видих, ліва до неба, вдих, ліве коліно до грудини, вдих, видих навколишки. Вдих. Право перед лівою. Вдих. Права нога в бік. Вдих. Права нога до неба. Вдих. Видих коліно до грудини. Вдих. Видих навколишки. Останній раз. Вдих. Ліва перед правою. Вдих. Ліва нога в бік, дивимось на п'ятку. Вдих. Видих, ліво до неба. Вдих. Видих, коліно до грудини. Вдих. Видих, навколишки. Це така для розминки практика. Як ви бачите, вона не складна, але трохи завантажує наші стабілізатори, щоб ми не впали, скажімо так. Вони у нас задіяні. Далі продовжимо. Одразу переходимо до наступної практики, тобто до наступного зв'язки. Дивіться, ми починати будемо з горизонта, а краще немовля 5 сантиметрів. Якщо у вас не виходить немовля, тільки з горизонта. Ми не переставляємо, будь ласка, руки. Ось як стали, так згинаємо, штовхаємось руками, намагаємось сісти на п'яточки. Ось так, вдих, видих, виводимо ліву ногу біля лівої стопи. І вдих. Видих, відтискаємось донизу. Якщо не виходить так робити, ми ставимо задню ногу на коліно і намагаємось хоча б трохи
відтиснутись, можете робити відведення ноги в бік лівої, наприклад, ось так. Для того, щоб полегшити рух. Це буде легше. Після чого вдих, видих, тому 5 сантиметрів. Робимо все повільно, будь ласка. Спробуйте сконцентруватись на русі і відчути своє тіло. Отже, стоїмо на горизонт. Вдих. Видих, там 5 сантиметрів. Вдих. Видих, лівою ногою крок допереду. Вдих. Видих, відтискання донизу. Вдих. Видих, намовляю 5 сантиметрів. Вдих. Видих, крок правою ногою. Вдих. Видих, відтискання. Вдих. Видих, намовляю 5 сантиметрів. Вдих. Видих, крок лівою. Вдих. Видих, відтискання. Вдих. Видих, немовляю 5 сантиметрів. Вдих. Видих, крок правою. Вдих. Видих, відтискання. Вдих. Видих, немовляю. Вдих. Видих, крок. Вдих. Видих, відтискання. Вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих, правий крок. Вдих. Видих, відтискання. Вдих. Видих, немовля. Ще останні два рази. Вдих. Видих, крок. Вдих. Видих, відтискання. Вдих. Видих, намовляю останній раз, вдих. Видих, крок. Вдих. Видих, відтискання. І вдих. Видих, намовля. Розслабились. Ну як вам таке? Маю надію, що не сильно вбило вас, так? Тому що така собі практика. Давайте ще дам більше на грудний відділ, щоб ви відчули різницю. Тому що я так зрозумів, більшості не дуже подобається, коли пророблюся тільки таз. Дивіться. Що ми робимо? Коліна до грудей. З цього положення вдих. Видих, нога ставимо за ногу. Вдих. Видих, ротація. У мене стала права нога, ліва нога за праве коліно. Я ставлю правий лікоть по діагоналі за ліве коліно і роблю ротацію. Аж хрумкнув. Після чого дих, видих, нахил до п'яточки. Тобто я працюю в два боки. Ліва нога, я буду казати, яку ногу ставимо, за який біг, куди ставимо лікоть. Повинні просто сконцентруватися. Після чого вдих і видих колін до грудей. Зрозуміли, так? Тобто тут вся ротація нашого хребта і додаткове розкриття тазу. Просто тупо на мобільність нашого хребта і тазу. І грудного відділу вже, що він працює, як не крути. Коліно до грудей. Вдих. Видих, ставимо праву ногу за ліву. Вдих. Ліве лікоть за праве коліно. Видих, ротація. Вдих. Видих, нахил до правої п'ятки лівим плечем. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Права за ліву. Ой, ліва за праву. Видих. Вдих. Права лікоть за ліве. Видих. Скрутка. Вдих. Праве плече до лівої п'ятки. Видих. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Права за ліву. Стопа. Вдих. Лівий лікоть за праву. Видих. Скрутка. Вдих. Ліве плече до правої п'ятки. Видих. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Ліва за праву. Видих. Вдих.
Праве ліке за ліве коліно, видих, скрутка. Вдих. Праве плече до лівої п'ятки. Видих. Вдих. Видих, коліно до грудей. Видих. Вдих. Права стопа за ліве. Видих. Вдих. Ліве ліке за прав. Ух! Штовхнув, так? Нормально. Скрутка. Вдих. Видих, нахил. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Ліва стопа за праве коліно. Видих, вдих. Правий лікоть за ліве коліно. Видих, скрутка. Вдих. Видих, нахил правим плечем до лівої п'ятки. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Права стопа за ліве коліно. Видих. Вдих. Лівий лікоть за праве коліно, скрутка. Видих, вдих. Ліве плече до правої п'ятки, видих і вдих. Видих, коліно до грудей. І ось така була у нас мікромобільність. Якщо сподобалось, як завжди, вподобайка, підписуйтесь. А більш вправ, як завжди, у спонсорів. Там скільки? 50 з плюсом вже практик. Отже, до зустрічі у нових відео. Чао!